Власне комунальне підприємство для збору сміття створили у Княгининку Луцького району. Це пояснюють тим, що місцеві КП не можуть впоратись з роботою і в селі завжди лишається сміття. Діяльність підприємства на балансі сільради передбачає за собою чималі вкладення з бюджету. Очільниця громади Олена Твердохліб каже, що на створення виділили 200 тисяч гривень. Але чи не простіше було б укласти договір із підрядним підприємством, яке б забирало сміття у Княгининку? Луцькспецкомунтранс на сьогодні не встигає своєю роботою, тобто прибирати сміття по місті. І це нам відкрито сказали. І вони дуже навіть зраділи, що в нас буде сміттєвоз, і що ми заберемо той Зміїнець, який сьогодні вони обслуговують, можливо, Тарасово із Забороля. І є. І в нас і в Милушах вони обслуговують дуже. У нас є база клієнтів, яку нам передав Луцькспецкомунтранс, і з їхніх розрахунків, бухгалтерія нам допомагала, це комунальне підприємство не буде збитковим, яке ми створили. Керівника поки що немає, адже на цю посаду оголосили конкурс. Розмістили оголошення навіть на порталі Work.ua. Здається, нормальна процедура, та найдивніше тут те, що у сільраді не знають, скільки людей працюватиме на підприємстві та якою буде їх зарплата. Бо усім цим розпоряджатиметься новоспечений, невідомий поки начальник. Зарплатню сільська рада фінансувати не буде. Ми тільки можемо їм давати гроші до статутного фонду на їхніх розвиток. Тобто вони можуть собі закупити меблі, комп'ютери, все, що їм необхідно для роботи. Оцих 200 тисяч рада виділила до статутного фонду, тепер шукаємо директора, а далі це вже буде діло директора, звідки він буде брати ті гроші. Він буде формувати собі штат буде затверджений сесією, також їхні заробітні плати буде затверджувати сесія, бо ми є тою громадою, яка хоче таке комунальне підприємство, але воно буде працювати на госпрозрахунку. За створення комунального підприємства в Княгининку проголосували усі депутати, окрім 5 відсутніх та депутата сільської ради Віти Ковальчук. Ми вирішили поцікавитись, чому вона утрималась. Після декількох дзвінків із проханням прокоментувати ситуацію у відповідь почули наступне. Я вам пояснюю, в мене є право мого голосу, я його ним користуюсь так, як я вважаю за потрібне. Ви телефонували до голови, я думаю, голова вам дуже все добре пояснила. Вочевидь, створення комунального підприємства лишило за собою таємниці. Керівниця каже, що село хоче бути самостійним, а депутати, які не підтримали рішення, відмовляються давати коментарі. Можливо, теж щось підозрювали. Чи чесним буде конкурсний відбір, знають лише у самій раді. Чи на керівну посаду прийде людина, наближена до голови Олени Твердохліб або Укропу, який підтримував її перед виборами в ОТГ. Марія Вавренюк, Володимир Литвинчук, Сфера ТВ.